От якою може бути та повинна бути політика нового президента щодо антикорупційних органів? Та чи зможе він реформувати митницю і податкову службу? Це питання на мільярди доларів, які щорічно оминають наш державний бюджет. Поговоримо про це з Тетяною Остріковою, народним депутатом та знавцем митної та податкової політики, та Володимиром Пилипенком, відомим адвокатом, який навіть представляв Україну у Венеціанській комісії. Нагадаю, ця комісія є ключовою європейською інституцією для оцінки законодавства. Вітаю вас, дякую, що знайшли час сьогодні. Добрий вечір. Питання в мене наступне. Що повинен зробити новий президент, щоб нарешті у нас почалася справжня боротьба з корупцією, а не вдавана? Питання, напевно, для обох. Хто хоче перше відповідати? Давайте пані Тетяна. Я спробую. Все ж таки, виходячи з конституційних повноважень президента, як вони сьогодні передбачені Конституцією, це в першу чергу є питання генерального прокурора і питання голови Служби безпеки. На жаль, до другого туру президентських виборів пан Зеленський не представив своїх кандидатів на ці ключові посади. Але ж уявімо, що, наприклад, після інаугурації він внесе в парламент свої кандидатури. І чи користується сьогодні він більшістю в парламенті? На жаль, ні. Тому тут виникає інше питання. Питання повного перезавантаження влади. Адже при владі має бути той, хто сьогодні користується довірою. І якщо сьогодні народ України дав вотом довіри президенту Зеленському, то, на жаль, парламент і уряд сьогодні довірою не користуються. Тому слід говорити, перш за все, про перевибори в парламент, про те, щоб був призначений новий уряд, про зміну генерального прокурора, зміну голови Служби безпеки. А можливо, ще зараз щось можна зробити? Ну, дивіться, ну, наприклад, пан Зеленський, щойно ми бачили, підняв питання по генпрокурору. Луценка критикують, в принципі, да? 226 голосів хоча б за його відставку. Може набратися? Так от, власне, я про це і кажу, що на сьогоднішній день в тому парламенті, який є, де більшість має блок Петра Порошенка, навряд чи знайдеться, власне, голоси знайдуться за відставку пана Луценка. Ну, хіба що хтось з колег почне в повітрі перевзуватися і зеленішати, як то говорять. А взагалі ситуацію врятує, звичайно, повне перезавантаження влади, включно із парламентськими перевиборами. Що потрібно зробити? І що може сьогодні зробити Зеленський? Ну, по-перше, перезапустити НАЗК, не втручатися і не впливати, не здійснювати незаконний вплив на діяльність НАБУ, на діяльність спеціалізованої антикорупційної прокуратури, перезавантажити керівництво спеціалізованої антикорупційної прокуратури, яке сьогодні в очах людей себе дискредитувало, і, власне, подати законопроект, той, який буде відповідати всім вимогам, це колега, мабуть, краще скаже, про криміналізацію незаконного збагачення. Зараз до пана Володимира запитаємо, ви погоджуєтесь, що потрібно перезавантаження антикорупційного бюро, антикорупційної прокуратури? Чи буде це робити новий президент? Мало того, що погоджуюсь, більш того, я доповню Тетяну. Я вважаю, що основним, що тут повинно бути, що має показати пан Зеленський, це те, що не показав Петро Олексійович Порошенко в 2014 році. Політичну волю. Політичну волю до боротьби з корупцією. Влада в 2014 році прийшла якраз на хвилі боротьби з корупцією, але в неї не було політичної волі, щоб боротись з корупцією. Створювала антикорупційні органи, корупція лише зростала. Звітували перед Європою за антикорупційні реформи. Україна на останньому місці по боротьбі з корупцією. І вся боротьба при чинній поки що владі перетворилася, знаєте, як я вже казав, на спортивну рибалку. Коли рибу ловлять, фотографуються з нею, а потім відпускають. Людям вже надоїли фотографії. Люди хочуть реальної роботи. І якщо пан Зеленський зможе показати свою політичну волю і буде ця робота, безперечно, що боротьба з корупцією буде. Зрозуміло. Пані Тетяно, у нас сьогодні тут такий справжній вечір порад майбутньому президенту. Хоч бери та конспект, пиши. Давайте розберемось із нашою митницею. Що потрібно там зробити насамперед, щоб нарешті перекрити оці сірі потоки? Олексію, знаєте, ну давайте почнемо з суми втрат. По-перше, митниця сьогодні в державний бюджет збирає більше 40% державного бюджету. Це офіційні надходження. А ще величезна цифра, близько 4-5 мільярдів доларів, пролітає повз державний бюджет в чиїсь кишені. І представляючи команду, ми не побачили, що в Зеленського є хтось, хто буде відповідати за митну політику. А, до речі, митна політика і інтеграція в спільний митний простір з Європейським Союзом є одним із ключових наших напрямків по саме нашому шляху, як України, саме нашому шляху в Європейський Союз. Кроки, конкретні кроки, що конкретні робити? Конкретні кроки дуже прості. І митниця зараз, саме в цей момент, стане маркером для його антикорупційної політики і для наявності політичної волі. Адже саме зараз триває конкурс
на обрання голови Державної митної служби. І сьогодні він заблокований позовом одного народного депутата, начебто на захист трудових прав Насірова. І саме дії президента Зеленського по розблокуванню цього конкурсу і по створенню сильної митної адміністрації і стануть показником, чи він має політичну волю сьогодні не бути в темі, не бути в долі і тобто створити по цій темі номер один уже є. А в реальну справжню податкову реформу ви вірите? Ми мусимо бути тією подушкою, яка буде направляти його. Ми як парламент або новий парламент. Але сьогодні не можна, щоб українці повторили ту помилку і стали на ті граблі, які вони вже робили при Януковичі і при Порошенку. Коли, обравши того чи іншого президента, вони також завели більшість у парламент. І це є шлях до диктатури. Тому треба добре думати, за кого голосувати на парламентських виборах. Щоб його спрямовувати, і ми повинні зробити так, щоб сьогодні Україна стала конкурентоспроможною порівняно з іншими державами, які конкурують за інвестора. Податок на виведений капітал, оновлення Державної фіскальної служби, зниження навантаження на фонд оплати праці, електронізація всіх сервісів, трансфертне ціноутворення, боротьба з олігархатом, з офшорами – це ті кроки, які мають бути зроблені негайно. Ну, важливо і за кого голосувати, і все ж таки і як голосувати. Пане Володимире, як ви вважаєте, реально змінити систему виборів до Верховної Ради у найближчий час до наступних виборів? Скасувати мажоритарку? Дуже важливе питання, яким зараз задаються всі, не тільки депутати, але й суспільство. Я насправді думаю, що прийняти якісний виборчий кодекс, який для України став просто об'єктивною необхідністю, бо кожна країна в Європі вже має виборчий кодекс. Насправді, за короткий час прийняти його якісно неможливо. Перше, це взагалі неможливо до позачергових парламентських виборів, якщо вони відбудуться, бо досить короткий строк для розпуску парламенту буде у президента. Але інше питання, чи буде навіть, якщо його будуть приймати, він якісним? Подивіться, хто його вніс. Блок Петра Порошенка і Народний фронт. У мене питання, вони що, можуть щось якісне вносити? Ну, насправді, ми вже за 5 років відчули, якими якісними є їхні ініціативи. Кодекс повинен відповідати європейським стандартам, а не бажанням блоку Петра Порошенка. Мені здається, що саме, повторюючись, це не доручення, але саме чинний президент, який буде у нас, пан Зеленський, все-таки від нього повинна виходити ініціатива, щоб запропонувати українцям якісну модель виборчого кодексу, який пройде експертизу Венеційській комісії і по якому Україна буде обирати депутатів у майбутньому. Зрозуміло. Друзі, дякую вам за цю розмову. Тетяна Острікова, Володимир Пилипенко відповідали на мої питання.